Повернулися до студії. Як бачите, не підіймаємося з диванчиків. А це означає, що в нас наступна гостя прекрасна вже є в студії. А це Вікторія Іванова, заступник начальника відділу обслуговування громадян управління Пенсійного фонду України в Заводському районі міста Миколаєва. Вітаємо вас. Дякуємо, що сьогодні завітали до нашої студії. Як завжди, будемо говорити про зміни та теми, які цікавлять наших телеглядачів, пов'язані все ж таки з Пенсійним фондом України. Сьогодні тема нашої розмови — це призначення пенсії у зв'язку з втратою годувальника. Хотілося б для початку і дізнатися, кому вона все ж таки назначається. Пенсія по втраті годувальника призначається непрацездатним членам сім'ї годувальника, які знаходилися у нього на утриманні. Але дітям пенсія призначається незалежно від того, знаходились вони на утриманні годувальника чи не знаходились. А кого ми можемо вважати непрацездатним членом сім'ї? До непрацездатних членів сім'ї відносяться чоловік або дружина, якщо в них є в наявності інвалідність, або вони досягли пенсійного віку. Також непрацездатними членами сім'ї вважаються діти до 18 років, та також діти до 23 років. Їм призначається пенсія тільки при умові, якщо вони навчаються на денній формі навчання. Також непрацездатними членами сім'ї вважаються люди, у яких є інвалідність, якщо вона настала до 18 років, також можна призначати. Та члени сім'ї – це чоловік або дружина, батько, дід чи баба, брат чи сестра, якщо вони зайняті, якщо вони непрацездатні, та якщо вони доглядають дитину померлого годувальника до 8 років. Таким членом сім'ї призначається пенсія по втраті годувальника. Я також хочу нагадати нашим телеглядачам, що у вас є можливість зателефонувати до нашої студії, якщо виникають певні питання в ході нашої розмови, і поставити вже питання нашій гості особисто. Взагалі, хотілося б дізнатися про страховий стаж, яким він має бути, тому що він в цій ситуації також відіграє роль. Відіграє. Для призначення пенсії по втраті годувальника у померлого годувальника має бути в наявності страховий стаж такий же, як і для призначення пенсії по інвалідності третій групи. Наприклад, тобто це для кожного віку, це свій необхідний стаж, це можна поглянути на табличці. Це, наприклад, якщо взяти годувальник, був 30 років, та він помер, в нього має бути необхідний стаж, це 4 роки. Тобто, по суті, по мінімальним тарифам йде? Так. Яким є взагалі розмір цих пенсій? Пенсія по втраті годувальника, вона призначається на одного непрацездатного члена сім'ї, це 50% пенсії за віком померлого годувальника, на двох та більше це 100% пенсії померлого годувальника, яка буде рівномірно розділятися між всіма членами сім'ї. А кожен член сім'ї отримує цю пенсію окремо, чи вони якось на одному? А це вже за вибором. Особа, якщо вона бажає, вона може свою частку цієї пенсії виділити та отримувати її окремо. Але поки діти, якщо це діти, вони неповнолітні, за них отримують якийсь один представник, якщо вже дитина досягла 18 років, то може отримувати пенсію сам окремо. Я ось думав, що до 18 все ж таки вона нараховується, а до якого ж тоді віку вона діє? До 18 – це поки дитина навчається в школі, і до 23, якщо це денне навчання. Але якщо дитина кругла сирота, то там вже незалежно від віку. Я перепрошую, у нас є дзвіночок. Доброго ранку, ми вас слухаємо. Добрый день. Я инвалид первой группы, я имею право пенсию получать. Хозяина моего нету, он умер, мне 65 лет. Вы имеете право перейти на пенсию по потере кормильца, но тут надо просчитывать, будет ли это целесообразно. Мне сказали, что нет, так как кормильца пенсия была 1500, а мне 1100. Смотрите, я еще раз повторю, пенсия по потере кормильца, она назначается в таком размере, на одного утриманца, на одного человека, который будет содержать, это 50% пенсии умершего кормильца. Если у него пенсия была 1500, 50%, понимаете, это получается меньше, чем у вас, поэтому это нецелесообразно. Не получаете, да? Выплачивается только одна пенсия, или по потере кормильца, или же ваша, то есть не к вашей суммируется.
Поэтому тут надо просчитывать, конечно. Ну, спасибо большое. Пожалуйста. Дякуємо вам за дзвіночок. Якщо виникають у вас, дорогі телеглядачі, також запитання, телефонуйте. Експерт у нас сьогодні є в студії і дасть кваліфіковану відповідь. Ми продовжуємо все ж таки про період, ми сказали, на який нараховуємось. Бачимо, що виникають різні ситуації каверзні. Як людина може прослідкувати за своїми начисленнями? Чи має вона право на пенсію? Ну, пенсійний фонд надає таку послугу, як веб-портал. Зараз ця послуга дуже актуальна, тому що йде період декларування своїх доходів. Можна, не виходячи з дому, побачити свій дохід за минулий 2015 рік. Не треба нікуди йти, вистояти в черзі. Можна все побачити вдома на екрані комп'ютера або планшету. Для реєстрації на веб-порталі потрібно завітати до управління Пенсійного фонду України в Заводському районі, 308 кабінет, просити мати паспорт та ідентифікаційний код. Зареєструватися і можна дивитися всі нарахування по своїй пенсії, по своєму стажу, побачити свою заробітну плату, нараховану роботодавцем. Ну що, дякуємо вам за те, що ви сьогодні завітали, проконсультували не лише нас, але й глядачів, які телефонували, які дивляться сьогодні на зранку. А ми нагадуємо, що сьогодні в гостях була Вікторія Іванова, заступник начальника відділу обслуговування громадян управління Пенсійного фонду України в Заводському районі міста Миколаєва.